Це новини Лайф про головні події в Україні та світі просто зараз. Майже на 8 мільйонів. США нададуть Україні оборонну допомогу. Слід звернутися з паспортом. Як отримати відшкодування збитків після ракетних ударів? Заробляв на продажі гуманітарних авто. Поліція затримала керівника благодійної організації. Ворог вдарив по Харкову трьома кабами, два з них попередньо впали в лісовому масиві. Третій пошкодив господарчу будівлю та два приватних будинки. В одного з них горить дах, повідомив мер Ігор Терехов. На цю хвилину відомо про щонайменше чотирьох постраждалих. У напрямку Києва цієї ночі летіли понад 15 російських безпілотників, повідомили у КМВА. Під час бойової роботи ППО, яка тривала понад 5 годин, українські військові збили близько 10 ворожих дронів. У результаті атаки було пошкоджено 4 будинки, газопровід, а також близько 20 автівок. У коментарі для новини Лайф очільник Добробату Дмитро Іванов зазначив, що волонтерське об'єднання надавало людям першу психологічну та юридичну допомогу. Сьогодні максимально до вечора всі в координації працюємо, комунальні служби, волонтери. Ну, для нас це не нове, бо ми кожного дня виїжджаємо, наші волонтери розуміють, як діяти. Надавали людям першу психологічну допомогу, говорили, куди звертатися потім за допомогою. По деяким знаємо, що вони не потрапляють під Е-відновлення, і будемо ці списки синхронізувати завтра з адміністрацією, дивитися, де ми можемо з нашими партнерами допомогти. Бо в Печерському районі ми вже не раз допомагали з нашими партнерами і робили. Зараз привезли шифер на цю чотирискатний дах. Зараз доставляють шифер. У нас є сьогодні професійні люди, які займаються, роблять дахи. Вони з обладнанням, з усім, ну як і інші. Як отримати відшкодування збитків після ракетних ударів? У коментарі новини Лайф юристка Орися Швець розповіла, що матеріальні збитки внаслідок надзвичайної ситуації повинні компенсувати органи місцевого самоврядування, тобто сільська, селищна чи міська влади. Потерпілому слід звернутися з паспортом або іншим документом, який його заміняє, відповідно в ці органи. Якщо, допустимо, немає такого документу, паспорту або іншого, який його заміняє, перед тим потрібно звернутися в правоохоронні органи. Звертаємося ми для того, аби зафіксувати письмову заяву, зібрати також докази, свідків, відео, так і подати таку письмову заяву. Внаслідок цього видають довідку, що така особа є постраждала внаслідок надзвичайної ситуації. І саме ця довідка в майбутньому буде підставою для виплати і компенсації завданої шкоди. Однак варто розуміти, якщо компенсації такої шкоди немає від органів державної влади, потрібно брати письмову відмову і її оскаржувати вже в суд. США виділили нову військову допомогу Україні на майже 8 мільярдів доларів, повідомив президент Володимир Зеленський. До пакету увійшли, зокрема, додаткова батарея ППО «Петріот», безпілотники, далекобійні ракети та боєприпаси класу «Повітря-Земля», а також гроші для зміцнення оборонно-промислової бази України. До того ж, Сполучені Штати обіцяють розширити програми з підготовки українських пілотів на F-16. Якщо в Росії оголосять мобілізацію, Україні, ймовірно, доведеться знизити призовний вік. Таку думку висловив Роман Костенко. За словами народного депутата, Кремль поки не наважується на це через страх перед реакцією суспільства. Однак ситуація на фронті може змусити Москву піти на такий крок. Вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну да, навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на пікі того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там доглядачів, я не знаю, там, ну це вже такі кардинальні, знаєте, міри. Якщо військовий загинув під час виконання бойових завдань, то його родині виплатять 15 мільйонів гривень. Військовий юрист Тарас Боровський в ефірі «Ранок Лайв» також зазначив, що є випадки, коли військовослужбовці гинуть за інших обставин, не пов'язаних із захистом батьківщини. Уявімо, наприклад, що військовослужбовець знаходиться у певному приміщенні на території, там, припустимо, Вінницької області, і внаслідок ракетного обстрілу він гине. От такий варіант, да?
Він не на фронті, він військовослужбовець, але він загинув зараз в період воєнного стану. От тоді виплата становить, раніше вона становила 500 прожиткових мінімумів, а вчора було установлено, я так розумію, 750. Це більше половину, тому новина позитивна, власне, і добре, що у нас уряд думає про те, що треба, скажімо, ці виплати збільшувати. ДБР розслідує побиття військового на полігоні на Кіровоградщині. 17 вересня під час занять з вогневої підготовки між інструктором та одним із курсантів спалахнула суперечка. Інструктор побив військового прикладом автомата. Його госпіталізували. Зараз триває досудове розслідування. Інструктору загрожує до 12 років тюрми. Вугледар «Наш» 72-га ОМБР офіційно спростувала чутки про відхід бригади з міста. Я нагадаю, днями видання «Форбс» повідомляло, що нібито підрозділи бригади покинули Вугледар через важкі бої та штурми росіян. Ми бійці 72-ї окремої механізованої бригади. Хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що 72-га бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Сьогодні, 26.09.2024 року, слава Україні! Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Продиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.